Єднаються патріархи всі і всієї руси України, який цей філарет. Архієпископ Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Вікарій Київської митрополії Української православної церкви єпископ Пантелеймон Васильківський. Єпископ Римо-католицької церкви в Україні Маркіян Трофим'як. Відповідальний за відправлення ритуалів Духовного центру управління мусульман України Тагір Фазілов. Представники Української автокефальної церкви. Син панахиди за померлими з голоду геноциду 1932-33 років в Україні.
Thank you.
Thank you.
Thank you.